Наталя Рижкова, викладачка Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури, голова громадської організації «Місто Сонця», співорганізаторка проєкту «Озеленення України». Так, доброго ранку. Доброго вітаю ранку. В нашій ранковій студії сьогодні. І сьогодні будемо говорити про такий важливий проект, я б сказала, тому що озеленення країни і взагалі допомога клімату, щоб якось вивільнитися від цих всіх проблем, які створило людство, то я думаю, це дуже круто і круто, що миколаївці також до цього можуть долучитись якось. Так, отже, що взагалі стало передумовою до взагалі створення такого проекту, запуску його взагалі в Україні? Ну, взагалі, передумов було достатньо для цього, для такої глобальної ініціативи природоохоронної. Тому що давайте згадаємо минулий рік. Що відбулося? Організація Об'єднаних Націй оголосила надзвичайну кліматичну ситуацію. Уряди країн Великобританії, Франції, Ірландії теж визнали кліматичну кризу і почали активно залучати ресурси для подолання кризи. Ми також можемо згадати, що дуже активно проявляла себе громадськість і кліматичні рухи, такі як Extinction Rebellion і Fridays for Future. Виходили на багатотисячні марші, були протести громадськості, щоб влада звернула увагу на цю проблему і почала більш рішуче діяти в цьому напрямку. Також давайте згадаємо, що були дуже масштабні лісові пожежі в Амазонії, в Сибіру, нещодавно в Австралії, коли мільйони гектарів лісів знищив вогонь. Це все сталося через те, що були в тому році аномально високі температури. Тобто глобальна температура зростає, глобальне потепління – це те, що вже не обговорюється, це факт. І на останньому економічному форумі в Давосі дуже активно обговорювалися шляхи вирішення подолання кліматичної кризи також. І от якраз про озеленення, там дуже згадували озеленення, і там започаткували ініціативу. Ця ініціатива глобальна – висадка 1 трильйона дерев в 100 країнах світу. І от організатори після цього форуму, в принципі, організаторів, і з'явилася така ідея, як висадка 1 мільйона дерев в нашій країні за один день. Ця ініціатива є дуже, на мою думку, дуже класною, дуже прекрасною, тому що, ну, давайте згадаємо, що для нас дерево. Воно це справжній скарб, воно дає нам кисень, без якого ми не можемо жити. Воно поглинає і токсичні сполуки, і вуглець, тобто воно зменшує прояви кліматичної кризи. Охолоджує місто, це теж дерево. Просто якщо ми представимо себе влітку і немає дерев, ну, таке, якщо станеться, да? Ну, не дай Бог. І дійсно, ну, неможливо буде прожити нам без дерев влітку в місті. І також я нагадую, що у нас наше місто знаходиться в п'ятірці міст з найгіршої якості повітря. Дерева – це теж рішення для того, щоб зробити повітря більш чистим. Але от сама акція, це звучить, що за 24 години висадити цілий мільйон, так, дерев. Я так розумію, це буде по різним областям, але буде якось враховувати, що висаджують там якусь кількість, чи це все буде як відбуватися? Ну, ви знаєте, там ще таку інформацію точно не надавали. Я після того, як отримала перший лист, я зрозуміла, що поки що йде цей процес підготовки до акції. І наскільки у нас, наприклад, в нашій області буде висаджено дерев, ще ми точно не знаємо. Ну, але те, що потрібно садити дерева, це точно. Так, будемо садити. Варто долучатися, все ж садити дерева. І я читала під самою акцією, під інформацією, що люди все ж відгукнулися і кажуть, що це класна ініціатива, але всі питають, чи є у нас в Україні взагалі цей мільйон саджанців, які варто висадити. От якість цієї ситуації взагалі йде, і чи можна також, можливо, якісь свої пропонувати, дарувати дерева? Так, звичайно, є така кількість саджанців, і, в принципі, 1 мільйон – це
не така вже велика цифра. Ми поза минулому році, по-моєму, да, в 2018 році в Ефіопії була акція, я запам'ятала цю цифру, 250 мільйонів дерев вони висадили за, чи за добу, чи от за три доби. Це я не пам'ятаю точно, але 250 мільйонів, ну, для мене це була така цифра показова. Тому 1 мільйон в Україні – це так вже й багато. Це ще така нормальна, да, так? Це, да, не варто це реально, думати, що, реальна цифра, що да, це багато. І я дивилась, читала, що все ж, щоб взяти участь у цій акції, там є декілька варіантів, так, от саме яких, хто ким може виступати саме під час цієї акції, і як, можливо, миколаївці все ж можуть долучитися також? Долучитися можуть усі бажаючі, всі охочі. Головне – заповнити анкету учасника. Ця анкета є доступною на сайті цього проєкту «Озеленення України» greeningua.org. Можна знайти цей сайт, заповнити анкету. Там є 5 форм участі, можна бути волонтером. Буде приходити інформація на електронну пошту, яка буде локація, наприклад, контакти координатора. Також можна бути співорганізатором цього заходу. В Херсонській, наприклад, області, Львівській, там виступили співорганізаторами навіть облдержадміністрації. Uh-huh. От. І можна бути партнером, який забезпечить матеріально-технічну базу, тобто допоможе з покупкою саджанців. Можна бути екоамбасадором, як тою людиною, яка візьме на себе відповідальність за висадку 200 тисяч дерев. І можна бути інформаційним партнером, підтримувати інформаційно, висвітлювати цю подію, хід події на своїх ресурсах. Тобто, хто як може, як вийде, так може долучитися, але все одно підтримати таку акцію висадки 1 мільйона дерев в Україні для того, щоб хоч якось допомогти нашому клімату боротися, так, із тими проблемами, які вже є. І от коли саме це все буде відбуватися? Коли заплановано? Спочатку була дата обрана 20 березня. Зараз ще одна дата з'явилася, 27 березня, можливо, буде продовження, тому що погодні умови, іноді буває так, що акцію переносять, да, через це. В принципі, цю дату брала команда експертів, фахівців, які визначили цю дату як найоптимальнішою, найсприятливішою для висадки в усіх регіонах України одночасно. Так, тому що про це також варто пам'ятати. Я думаю, такі професійні садівники, вони знають, що коли варто садити, так, щоб дерево прижилося, щоб воно потім радувало нас. Тому ось так, 20 або до 27 березня ще вирішується яка дата. Але я думаю, все ж ближче до того ми вже будемо знати. І я сподіваюся, миколаївці відгукнуться також і вирішать допомогти таким чином нашій країні і місту також. Тому що, я думаю, це дуже круто, коли влітку йдеш, такі зелені дерева, так класно, свіжо, і я думаю, варто все ж долучитись до такої акції. Я вам дякую за те, що розказали, за те, що підтримуєте також такі ініціативи. Наталія Рожкова, співорганізаторка проєкту «Озеленення України», сьогодні була у нас в гостях. Тепер ви знаєте більше, ви знаєте, як правильно і корисно провести вже свій час у березні місяці, можна сказати. Так?